Пане Ігоре, доброго вам ранку. Розкажіть нам, якщо можете розповісти, де ви перебуваєте, яка у вас ситуація? Доброго ранку, студія. Бажаю здоров'я вам та нашим глядачам. Станом ми сьогодні перебуваємо на напрямку Кремінної. Обстановка критично контрольована. Ворог вкотре намагається прорвати тут лінію оборони, застосовує багато авіації, застосовує багато безпілотних пристроїв, але оборону тримаємо, лінія як була, так і збереглася. Ми не втратили жодного тут населеного пункту. По деяких посадках і полях навіть вдалося зміцнити свої позиції. Відповідно, попадаються в полон російські найманці, солдати. Ми зі своєї сторони, на жаль, також несемо втрати, але вони в рази, в десятки разів менші, ніж це втрати російської терористичної організації. Якось так. А от ті росіяни, які зараз потрапляють в полон, вони хто? Станом на сьогодні це як і мобілізовані, так і вагнерівці. Тобто різні бувають люди. Ну, на жаль, не уповноважений це коментувати більш детальніше, але те, що іде наступ тут, як сухопутно групи намагаються прорвати лінію зі сторони Кремінної, так і небом багато дошкуляє. Тобто найбільше би зауважив, що з небом є найбільша проблема використання великих авіабомб ФАТ-500, С-300, які наносять великих руйнувань інфраструктурі, цивільним об'єктам. Ось якщо ще дякуючи нашим розвідданим, ми десь розуміємо, коли авіація вилітає, час, напрямок, от, і можемо десь якось, як кажуть, убезпечити життя і здоров'я особового складу, то, на жаль, інфраструктуру врятувати не виходить, і ті села та населені пункти в цьому напрямку, які ще, можна сказати, перед Новим роком десь були більш-менш цілі, після того, як українська армія їх звільнила від окупації, то зараз вже дуже багато руйнувань і відновлення буде тут роками, а то й десятиліттями. Пане Ігоре, хотіла вас запитатися, мені трапилося відео, деколи чую, як нарікають люди, мовляв, що ж та весна якось спізнюється, бо вже начебто травень, а ще якось весь час опускається стовпчик термометра, як тільки-тільки підніметься, тут же ж опуститься. Знаєте, як то люди нарікають на погоду. Хотілося б, щоб погода то була найбільша наша проблема, але трапилося відео з передової, де я не знаю, ну от де-де, а де нарікати можна було би на погоду. Можливо, ви зараз розповісте, як воно. Я хотіла би, щоб наші глядачі побачили просто, в яких умовах нашим військовим доводиться працювати. По-перше, оборонятися, по-друге, атакувати. Оці патьоки і ці ноги в болоті, ці калюжі, калабані, це ще доволі таке, я мушу сказати для глядачів, доволі таке непогані умови, я би сказала, в окопі. Тому що я бачила, хлопці співають, жартують. Я бачила ще інше відео, от там так води, не те, що по кісточки, а і вище коліна, от в таких от траншеях повних води доводиться військовим ходити. Чи зараз так воно далі є, чи вже трохи підсихає? Що ви нам розкажете, пане Ігоре? Ну, я буквально зранку якби вийшов із аналогічних позицій. Дійсно, погода нестерпна, постійні дощі, воно в день десь щось підсихає, вночі знов проливи. Відповідно, ґрунти тут специфічні, погано якби вологу вбирають і доводиться воювати в таких умовах. Зрозуміло, що це не саме гірше, що буває. Саме гірше – це втрата своїх побратимів, це постійні контузії, поранення, погодні умови. Це якби те, з чим можна якби побороти, адаптуватися, але через оці постійні підтоплення, ну,
осипаються бліндажі, воно сповільнює інженерні роботи, і подекуди замість якби там бойових задач доводиться виконувати оці інженерно-господарські. Ось, але я думаю, що ще якийсь невеликий період часу сонечко буде на нашій стороні і буде простіше. Хоча, знову ж таки, питання не так в погоді, питання в людях, в мотивованих людях, в озброєнні від наших партнерів, щоб його було чим більше, чим якісніше, щоб знову відновлювалася тенденція, коли ми будемо бачити на військоматах черги бажаючих добровольців обороняти Україну. Ось це головне. А з погодою поборемося, є допомога волонтерів, дякуючи, що десь Легіон Свобода своєї сторони себе позитивно завжди рекомендував, волонтерська допомога є, тобто різні там сокири, кийки і так далі, щоб облаштовувати ці бліндажі, робити водовідведення і щоб робота, так як ви сказали, в них проходила якось максимально комфортно. Ось, але по погода все псує, але... А як ви собі даєте раду взагалі в таких окопах повних води? Це, маєте якісь лайфхаки? Просто я пригадую зиму, знаєте, і ці обморожені ноги наших захисників, це було страшно. Просто ти не від російських куль потерпаєш, а не тільки від російських куль, але ще й від морозів, а тут тепер... Просто багнюка під ногами, і це також впливає на здоров'я. Дійсно підтверджую, що зимою, принаймні мені реально в бліндажах було простіше, коли було там -5, -10, чим коли температура +5. Але знову ж таки, завдяки нашому братерству, обміну лайфхаками, як кажуть, між побратимами з Легіону Свобода, використовуємо в першу чергу суху погоду одразу для окопування бліндажа, для того, щоб створити водовідведення. Раз. Це дуже важливо, щоб по периметру були рівчаки. По-друге, використання поліетиленової міцної плівки для перекриття бліндажів, з цим не нехтувати, відводити воду чим подальше. Ось, взуття, зрозуміло, прорезинове, щоб можна було пересуватися, одяг водовідштовхуючий, накидки. Таким чином рятуємося. Окопні свічки, вони також допомагають просушувати бліндажі, газові балони. Тобто, в принципі, між військовими існує братерство, взаємопідтримка. І для нас, якби, погодні умови, це не є щось, якби, таке саме гірше. Це робочі нюанси, які ми переживемо і обов'язково будемо рухатися далі на більш комфортніші вулиці Донецьку, Луганську та Криму. Цей момент братерства, який взаємодопомоги між військовими, мені здається, це дуже важливий теж дух. Я от був вражений, наскільки в росіян, здається, точно цього немає. Бо дивився недавно відео, де вони сидять в тій своїй траншеї, яку атакують, і кожен сидить на своїй ділянці, вони навіть там один з одним не взаємодіють, нічого. Ну, тобто, кожен воює сам по собі. Зрозуміло, що люди десь... яких десь там рандомно пригнали, на ті позиції посадили, може вони там один одному не довіряють, якось так. Ну так можна уявити, яка в них панує ситуація. Ну, в нас є довіра, в нас є братерство, тому що бійці Легіону Свобода, в принципі, на фронті з 14-го року, і розумієте, це вже на підсвідомому рівні є оця взаємопідтримка, яка... базується як на ідеології, на психології, відповідно, воювати разом легше і простіше. Ось, думаю, що це якби і не зміниться, і дійсно зі сторони російської армії ми бачимо при наших атаках, при наших наступах їхню розгубленість, їхні постійні втрати. Єдине, що переважає з їхньої сторони, це кількість. Тобто вони закидають нас своїм м'ясом, своїми новомобілізованими, і тільки десь, як кажуть, вдається провести якусь вдалу атаку по знищенню їхнього особового складу чи складу з боєприпасами, за декілька днів їм це вдається відновити. Що з нашої сторони якби не є припустимо, тобто в нас з особовим складом все зовсім по-іншому, ми намагаємося його максимально берегти, кожну атаку, кожну якусь операцію спланувати, обдумати, тому що
що якщо Росія втрачає на фронті своїх незрозумілих там терористів, зеків і так далі, ми втрачаємо світлих, адекватних, нормальних людей, які прийшли сюди з бізнесу, які прийшли сюди із цивільного життя, із нормальними сім'ями. І хочеться, щоб усі назад після перемоги повернулися в цивільне життя, далі розбудовувати економіку, розбудовувати, кажуть, землю українську для наших дітей.